Потім буде в нас до Великодня галерея. Заходьте, будь ласка. Боря не. Боря. Я ви. Давайте. Дружба з військовими у нас зародилася з 16-го року. І завжди до нас приїжджали військові. Військові приїжджали в дуже важкий час, допомагали нам їжею. Привозили не тільки солодощі, привозили не тільки такі продукти, які радували дітей, але й привозили саме необхідне для приготування їжі. Привозили і картоплю, привозили і капусту. Привозили багато круп. Це від військових, від об'єднаних сил. Це іграшки в вашу групу, щоб всі дітки могли мати можливість гарно ростити, мати своє дитинство. Бачиш, військові, люди в формі теж можуть приносити радість дітям. Згодна? Угу.